Обстежували газопровід і натрапили на боєприпаси. 6 артилерійських снарядів часів Другої світової війни, виявив інженер на Млинівщині. Вчора близько 18-ї години під час планової перевірки магістрального газопроводу в селі Арчишин Млинівського району, інженером лінійного виробництва філії «Львівтрансгаз», було виявлено, в канаві було виявлено 6 вибухонебезпечних предметів. Це виявились артилерійські снаряди калібру 85 мм, 3 штуки, і калібру 100 мм, також 3 штуки. Будь-які роботи відразу припинились. На місце події виїхали працівники міліції, які взяли під охорону це місце. На місці вже працює група піротехнічних робіт. Вони продовжують обстежувати територію, адже боєприпасів у землі може виявитися значно більше. Може виявити ще декілька цих вибухонебезпечних предметів, адже крім цих 6 предметів, ще прямо із землі видно дуже багато металевих предметів. Який ступінь загрози встановлять сьогодні наші піротехніки? В якому стані ці вибухонебезпечні предмети? Можливо їх транспортувати чи неможливо транспортувати? На сьогодні вони працюють, обстежують територію. Радіус ураження вже викопаних артснарядів до 800 метрів. Якби робітники «Львівтрансгазу» продовжували шурпування газопроводу, могла б статися біда. Адже боєприпаси знайшли у самісінькому селі. Планову перевірку труби вони призупинили і відновлять тільки після того, як з канави дістануть усі вибухонебезпечні предмети.